Зубчате колесо ротарі спочатку зображували як колесо воза. Протворення та перетворення символу за кілька секунд. Ідея Пола Гарріса, засновника ротарійського руху, полягала в прагненні розвивати дух дружби і солідарності у світі бізнесу великих міст. З плином часу до перших ротарійців приєднується все більше нових членів ротарі. Збиратися вони стали за місцем роботи того чи іншого ротарійця по черзі. Відтак і виникла ідея обертання та емблема колеса. Спочатку емблему малювали як колесо воза, а 1929 року під час Далеської конвенції зубчате колесо було затверджено символом ротарійського руху. На колесі 24 зубці – це також символічно. Адже кодекс честі ротарійців, тест чотирьох питань, складається з 24 англійських слів. Сьогодні ротарійське колесо є символом безупинного руху та благодійного прагнення.